Мої вітання усім, хто зараз з нами. Кабінет міністрів України затвердив перспективний план формування території громад Тернопільської області. Відтак, він охоплює 100% території та передбачає 55 об'єднаних територіальних громад. І про це говоритимемо сьогодні. Поряд зі мною Ігор Гірчак, виконавчий директор Тернопільського регіонального відділення Асоціації міст України. Вітаю вас. Доброго дня. Наразі на Тернопільщині функціонує 54 ОТГ, і про це повідомив директор департаменту архітектури, містобудування, житлово-комунального господарства та енергозбереження області Володимир Харченко. Дивимося його коментар, потім повернемося. Найбільшого резонансу, звичайно, викликало це питання об'єднання многочисельних громад із більш потужними сусідніми громадами. Серед них це Колоднинська об'єднана територіальна громада пропонується до входження до Збаразької міської, Новосільківська об'єднана територіальна громада пропонується до об'єднання фактично з Скориківською громадою, Озер'янська громада Борщівського району включена до складу Борщівської ОТГ, Черніховецька об'єднана територіальна громада знову ж таки до Збаразької міської об'єднаної територіальної громади, Коцюбинці Заліщицького району об'єднується із Коцюбинці Лисятинського району об'єднується з Василівковецькою громадою, Дорогичівка Заліщицького району об'єднується із Товстенською об'єднаною громадою, і Настасівська діюча мовчисельна громада входить до складу Великоберезовицької об'єднаної територіальної громади. Крім того, проектна Киданецька громада, яка не реалізувала своє право на утворення, але була передбачена перспективним планом, останньою редакцією перспективного плану пропонується до включення до Збаразької міської об'єднаної територіальної громади, деякі населені пункти до Байковецької сільської територіальної громади. Щодо громад, які мають утворитися, які не діючі на сьогоднішній день. Це в першу чергу Кременецька міська громада міста обласного значення. Це громади навколо міста Заліщики, Козова, Підгайці, по пам'яті. І також декілька громад, передбачених перспективним планом, зокрема, це Підгородянська об'єднана територіальна громада, яка документ, який поданий в Центральну виборчу комісію, але, очевидно, вибори там вже будуть відбуватися разом із виборами по всій Україні. Тож, як оцінюєте затверджений перспективний план? Чи вдалий цей варіант, на вашу думку, для ефективного розвитку громад? Ну, на мою думку, цей план є значно ефективніший, ніж той, який був діючий до моменту затвердження останньої редакції. Як вже сказав пан Володимир, передбачається 55 громад, і з тих 54, які сьогодні діючі на території області, 9 громад фактично вільється до складу сусідніх більших ОТГ, які вже діють або будуть створені після проведення перших виборів 25 жовтня цього року. Зокрема, про які громади йдеться, що вони доєднаються до інших? Ну, фактично, те, що сказав пан Володимир, Черниховецька, Колонинська громада війдуть до складу Збаражської ОТГ, яка потенційно має бути створена, її ще наразі немає. Настасівська ОТГ до Великоберезовицької, яка також поки що не створена, але буде створена з центром в селищі Великоберезовиця. Новосільська ОТГ стане частиною Скориківської, Млиновецька частиною Зборівської, Коцюбинецька об'єднається разом з Васильковецькою об'єднаною територіальною громадою, Озерянська приєднається до Борщівської ОТГ, Дорогичівська до Товстенської і Вікнянська ОТГ приєднається до Грималівської громади. Фактично 9 громад з діючих на сьогодні зникне з карти громад Тернопільської області. Що безпосередньо означає це для розвитку громад, зокрема тих, які стали більшими, і також для тих, які вже втратили статус громади? Ну, дивіться, як на мене, продовжу попереднє ваше запитання, 55 громад, як на мене, все одно ще є трошки забагато на території Тернопільської області. Якщо взяти методику, яка регламентує порядок утворення спроможних територіальних громад, то таких громад на території Тернопільської області мало би бути, ну, в районі 40, до 40. Під час грудня-січня-лютого місяця на рівні обласної державної адміністрації Мінрегіону проводилися активні консультації з діючими громадами, з представниками тих громад, де ще ОТГ не створені. І фактично цих 55 громад – це є компроміс, який вдалося досягнути
з представниками тих чи інших об'єднаних громад для того, щоб врешті-решт був затверджений вже остаточна редакція перспективного плану. І вже, можна сказати, фактично в такому форматі 55 громад вони підуть на вибори, які призначені, сподіваюсь, будуть на 25 жовтня цього року. Але Володимир Харченко говорить про те, що наразі діють 54 ОТГ. Зараз діє 54, так. Тобто зараз, на сьогоднішній день, наше поки що триває процес добровільного об'єднання. І перспективний план – це є дорожня карта, тобто бачення там держави, представників влади про те, як би мали утворитися громади, хто з ким би мав об'єднатися в разі добровільного об'єднання. Зараз ми підходимо до завершення цієї реформи. Фактично вже, можна сказати, процес добровільності практично зупиняється. І ті всі громади, ті території, ті населені пункти, які наразі ще не увійшли до жодної з громад, будуть, ну, так і в інших країнах це завершувалося, примусово, чи, скажімо, адміністративним методом, будуть приєднані, об'єднані між собою, щоб вже 25 жовтня вибори відбулися на 100% новій територіальній основі, новій основі органів місцевого самоврядування базового рівня. Тобто принцип добровільності буде порушений? Не порушено, він завершується. Тобто 5 років діяв принцип добровільності, протягом якого хто мав бажання, хто домовився, хто знайшов порозуміння серед мешканців громад, змогли ухвалити рішення і об'єднатися. Тобто добровільність рано чи пізно вона всюди закінчується, вона не може тривати постійно. Якщо врахувати загалом історію перспективних планів, яка вона, чи вдосконалювався загалом план зі змінами? Ну, скажімо так, якби в нас епопея з затвердження перспективного плану відбувалася так, як би це мало відбуватись, то в нас би не було зараз проблем з утвореною великою кількістю маленьких громад. То якби перспективний план був на початку процесу добровільного об'єднання, всі органи місцевого самоврядування, всі громади Тернопільщини об'єднувалися би відповідно до перспективного плану. У нас трошки відбувалося навпаки, коли віз йшов попереду коня. Громади почали об'єднуватися, а тоді по факту обласна рада під ці громади, які вже об'єднались і призначені були проведені вибори, вони тоді, скажімо, затверджували перспективний план, але тільки в частині тих ОТГ, які вже сформовані. І так відбувалося декілька разів. Це помилки реформи децентралізації, чи це природній хід? Це політична помилка, на мою думку, депутатів обласної ради. І це відбувалося не тільки в нас. Така сама ситуація відбувалася і в багатьох інших областях. Тобто ми не унікальні в цьому випадку. І, власне, бачачи такий дисонанс, який вносять, скажімо, процес затвердження перспективних планів через обласні ради в минулому році були виведені з процесу добровільного об'єднання, то вже згідно з змін, які були внесені в закон про добровільне об'єднання, перспективні плани затверджуються Кабінетом міністрів без затвердження їх на сесіях обласних рад. Але загалом перспективний план затверджений можна вважати остаточним варіантом? Наразі так. Тобто перспективний план є остаточний, хоча в нашій країні нічого не виключення, тому що згідно останніх змін, які були внесені в закон про місцеве самоврядування, Верховна Рада дала повноваження Кабінету міністрів визначати адміністративні центри тих чи інших громад і затверджувати межі цих громад. Тобто, в принципі, Кабінет міністрів України в будь-який момент може переглянути той самий перспективний план і внести в нього зміни, укрупнити ті самі об'єднані громади. Укрупнення громад за яким загалом принципом відбувається? Ну, принцип який? Тобто за основу, коли ми розглядали, які громади потрібно об'єднувати, приєднувати до сусідніх, які ні, звичайно, за основу бралася та ж сама методика, про яку я згадував. Тобто в методиці, яка була затверджена Кабінетом міністрів відповідно до норм закону про добровільне об'єднання, чітко було виписано, які процедури об'єднання, хто має право ставати в першу чергу центром громади, хто має друге право. Були розроблені рекомендації стосовно відстаней, які мають бути стосовно доїзду
мешканців населених пунктів громади, що війшли в ОТГ, до центру громади? Скільки має бути, яка чисельність школярів в тій чи іншій громаді, щоб ефективно надавати освітні послуги і ефективно витрачати субвенцію, яка виділяється на освітню галузь? Тобто там є дуже велика кількість показників. І, на жаль, через те, що ми створили в області, було створено до 50% ОТГ, які в нас діють на сьогодні, це громади з чисельністю менше 5000. Як показують вже от аналізи діяльності об'єднаних громад в Україні, не тільки в нашій області, а загалом по державі, дуже мала кількість громад з малою чисельністю, які показують нормальну ефективну роботу. Тобто, якщо ми говоримо про сільську об'єднану громаду, то, в принципі, оптимальна чисельність населення хоча б там 8-9 тисяч. Так? І громади, які створені там в межах Тернопільської області, великі, з нормальною чисельністю мешканців, показують значно кращі результати, ніж ті громади, де чисельність мешканців маленька. Які громади у Тернопільській області можна назвати найбільш ефективними, ті, які показують саме ті найкращі результати? Ну, я би не хотів виділяти якісь конкретно громади, щоб не образились інші. Я вам скажу так, громади в тій чи іншій мірі ефективні всі. Просто хтось більше, хтось менше. Відповідно, як я вже сказав, чим більша громада, тим більше надходжень є в бюджет цієї громади, тим більше ресурсу громада може витратити на реалізацію тих чи інших проєктів. Інфраструктурних, культурних, освітніх, будь-яких. Коли ми оцінюємо громади, один з таких показників, наприклад, оцінки, це є, наприклад, скільки коштів витрачає та чи інша об'єднана громада на своє отримання. Так, на, грубо говорячи, на зарплату працівників сільської, селищної та міської ради. І в нас є випадки, коли, наприклад, одна громада витрачає на свій апарат управління 70%, а є громади, які витрачають на своє утримання там, 17 до 20%. Звичайно, що в такій громаді, де 20% йде тільки на утримання апарату, все решта йде на розвиток громади. Натомість в іншій, в цій маленькій громаді 70% на зарплату, а на розвиток тільки 30%. І якщо б ми зберегли оцю кількість громад, не об'єднавши їх, не запропонувавши об'єднання до об'єднання чи укрупнення, то ми б тоді з кожним боком спостерігали наступну ситуацію. Ті спроможні громади, більш спроможніші, розвивалися б значно швидшими темпами. І якість життя мешканців на території цих громад би суттєво покращувалась. Натомість в цих маленьких громадах, де маленький ресурс фінансовий, ця якість життя би піднімалася, але дуже-дуже поволі. Тепер невідомо взагалі, що чекає наші органи місцевого самоврядування, оскільки криза пандемії, зараз світ входить в світову економічну кризу. Уже фактично по аналізу, який ми робимо по місцевому самоврядуванню, практично немає жодного органу місцевого самоврядування, який би сказав, що вони отримали протягом останніх 2 місяців достатньо надходжень в бюджет. Практично в кожному місті, селі і селищі, в кожній об'єднаній громаді йде падіння надходжень в бюджети. Невідомо взагалі, як закінчиться цей фінансовий рік. Тобто коронавірус позначається безпосередньо, звичайно, на діяльності ОТГ і також на реформі децентралізації? На всьому. І розумієте, я розумію, Верховна Рада ухвалила ряд змін чи ряд законів, які для того, щоб послабити навантаження на бізнес, на підприємців, тобто звільнили їх від сплати певних податків і зборів. Натомість ці податки і збори фактично надходять в місцеві бюджети. Тобто про підприємців подумали, це потрібно, але потрібно було до цього підходити якось збалансовано. І дивитися також на втрати місцевих бюджетів, тому що фактично органи місцевого самоврядування через те, що недоотримують кошти, відповідно на цю суму недоотриманих коштів вони не можуть виконати ті заходи, які вони запланували для своїх мешканців. Як раніше повідомляв заступник голови обласної державної адміністрації Олег Валов, на Тернопільщині діятиме 4 райони – це Тернопільський, Кременецький, Бережанський і Чортківський. А тим часом Міністерство регіонального розвитку пропонує зробити 3 райони без Бережанського. Який варіант ви вважаєте більш вдалим для нашої області? Ну, моя особиста позиція, позиція нашого регіонального відділення Асоціації міст, це в тому, що на території області, скоріше все, потрібно залишити 4 райони, ніж 3. Тобто так, ОДА подала пропозицію 4 райони, Мінрегіон говорить про те, що на території області має бути 3 райони.
Звідки взагалі з'явилась така пропозиція про 4 райони? Декілька років тому почалася реформа галузі охорони здоров'я, і тоді почали утворюватись на території областей госпітальні округи. І фактично цей районний поділ, який зараз запропонований на 4 райони, він співпадає з тим поділом, який був здійснений в рамках області по утворенню госпітальних округів. Варіант про 3 райони також має право на життя, але тоді є декілька але. Тернопільський район в такому випадку стає дуже великим порівняно з Чортківським і Кременецьким. В Чортківському районі передбачається в будь-якому з варіантів біля 300 тисяч мешканців. В Кременецькому біля 158-159 тисяч. Тернопільський у випадку варіантів трьох районів буде налічувати майже 600 тисяч мешканців. Розумієте? Тобто буде велика дуже різниця в кількості населення. Друга проблема в тому, що є такі, скажімо, певні індикатори чи по утворенню районів, тобто говориться про те, що район має налічувати не менше ніж 150 тисяч, і відстань від центру району до громад чи населених пунктів району має бути 60 кілометрів там, чи 60 хвилин доїзду. Якщо ми залишимо тільки три райони, оцей Тернопільський район, то до значної частини населених пунктів, які війдуть до складу цього району, доїзд буде значно довший. А якщо подивитися на стан доріг, на жаль, в наших районах, які є, то цей доїзд може бути не за 60 хвилин, а цілих півтора-дві години. Тобто, все ж таки, кращим виглядає варіант, коли діятиме 4 райони. І взагалі, чи встигне реалізуватися це до 25 жовтня, до виборів? Скажімо так, є остання інформація станом на вчорашній вечір, тому що, скажімо, ситуація міняється практично кожного тижня в плані децентралізації, в плані реформи субрегіонального рівня, тобто укрупнення районів. Що є станом там на сьогодні? Десь вчора дійшли згоди про те, на рівні Комітету Верховної Ради з питань місцевого самоврядування, взагалі комітетів, про те, що потрібно протягом наступних кількох днів завершити вже ухвалення всіх перспективних планів усіх областей. До 27 травня планується, що буде ухвалено розпорядження Кабінету міністрів щодо територій територіальних громад, тобто вже всієї України. Після цього наші обранці запланували, що буде ухвалена постанова про ліквідацію районів. Це має відбутися до кінця каденції поточної сесії Верховної Ради. Тобто буде прийнято розпорядження про утворення нових районів у цих укрупнених з відповідним, де буде прописана територія району і всі громади, які в той чи інший район будуть входити. Також до завершення поточної сесії має бути ухвалення постанови Верховної Ради про призначення наступних чергових місцевих виборів. Прогнозуємо, що це буде 25 жовтня 2020 року. І фактично до цього часу, ще до виборів, потрібно буде розробити закон, яким визначити розподіл повноважень, які залишаються на рівні районів, і ті повноваження, які будуть передані на базовий рівень, тобто передані органам місцевого самоврядування, об'єднаним громадам. Оскільки зараз ще паралельно триває процес змін до Конституції, і більшість експертів, більшість асоціацій, Комітету профільного Верховної Ради говорять про те, що бажано би було взагалі забрати районний рівень місцевого самоврядування, залишити тільки органи місцевого самоврядування базового рівня і обласну раду. Тобто так саме зміниться система діяльності органів? Так планувалось, але, на жаль, щоб це зробити, потрібно ухвалити зміни до Конституції. А зміни до Конституції – це досить такий тривалий процес, і невідомо, чи до виборів Верховна Рада зможе ці зміни ухвалити. Якщо ці зміни ухвалені не будуть, районні ради залишаються зараз, вони є чинними в Конституції, тоді, відповідно, будуть тільки укрупнені райони, і прийдеться призначати ще вибори в 4, якщо залишиться 4 райони, наприклад, на території області, то будуть призначені вибори в 4 районних ради новоутворених районів. Якщо вдасться реалізувати ці зміни, зокрема і внести зміни до Конституції, що це означає безпосередньо для жителів області?
Ну, для жителів області, взагалі, основна така філософія, концепція, взагалі, це реформування децентралізації, реформування органів місцевого самоврядування, максимально наблизити надання усіх послуг, яких можливих, до пересічного мешканця, до його місця проживання. Тобто є ідея, полягає в тому, щоб навіть ті послуги, які надавалися мешканцям на рівні районів, були також передані органам місцевого самоврядування базового рівня. Щоб людям не приходилось їздити в район за отриманням тої чи іншої довідки, чи отриманням тієї чи іншої послуги. Власне, тут основна філософія. Як буде, якщо не будуть внесені зміни в Конституцію, як розподіляться ці повноваження згідно нового закону між ОМС і районними радами? Ну, зараз складно прогнозувати, тому що це такий живий процес, який постійно змінюється. Ми, як асоціація, виступаємо на те, щоб максимальну кількість повноважень, але обов'язково з чітким, ясним фінансовим ресурсом від держави були передані органам місцевого самоврядування. Тобто, якщо держава передає органам місцевого самоврядування, скажімо так, надання соціальних послуг, то відповідно, щоб під ці повноваження були передані відповідні фінансові ресурси, щоб органи місцевого самоврядування мали за що ці послуги якісно, вчасно і в повному обсязі надавати своїм мешканцям. Ну і на завершення нашого ефіру хочу ще запитати таке, яку підтримку від Асоціації міст можуть отримувати безпосередньо об'єднані територіальні громади області? Ну, вони не то, що можуть, вони її регулярно отримують, оскільки ми як асоціація в рамках проекту «Пульс», який реалізує асоціація за підтримки USAID, проводимо цілий ряд різних освітніх заходів для представників органів місцевого самоврядування. Зараз, в час карантину, ми більше активізувалися в плані проведення вебінарів, відеоконсультацій, таких навчальних цілих курсів розробили цілий ряд, де органи місцевого представники чи працівники органів місцевого самоврядування можуть, не виходячи з дому там, чи з роботи, відвідувати, скажімо, в онлайні ці курси і підвищувати свій кваліфікаційний рівень. Закінчиться, скажімо, пандемія, вийдемо з карантину, ми відновимо свою діяльність, яку ми проводили вже не онлайн, а очної зустрічі. Також у нас є досить хороша програма «Маршрути успіху», коли представники одних територіальних громад їдуть в якусь іншу громаду для того, щоб подивитися якісь кращі практики вирішення тієї чи іншої проблеми, для того, щоб ці практики можна було використати в себе. Зараз також ми розробили для органів місцевого самоврядування спеціальний посібник, як запровадити онлайн засідання сесій, тому що це також є проблема. Органам місцевого самоврядування потрібно засідати, приймати зміни, наприклад, до бюджету у зв'язку там з коронавірусом. Ми розробили цілий алгоритм, посібник видали, як це правильно зробити, як внести зміни в регламент сесії, для того, щоб діяльність органів місцевого самоврядування була безперебійною і вчасно реагували на виклики, які перед ними стоять. Дуже дякую вам за участь у нашому ефірі. Нагадаю, що ми спілкувалися з виконавчим директором Тернопільського регіонального відділення Асоціації міст України Ігорем Гірчаком. До зустрічі!